Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – дитячий відпочинок та оздоровлення. Скільки дітей цього літа мають відпочити та оздоровитись у профільних закладах? Скільки грошей заплановано для забезпечення дитячого відпочинку? Чи змінюється кількість дітей, які відвідують табори і бази відпочинку, порівняно з минулими роками, дізнаємось у нашого сьогоднішнього спікера в студії. Начальник відділу з питань оздоровлення дітей, управління соціальних гарантій і компенсацій Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Микола Смаквіна. Микола, я вас вітаю в нашій студії. Я вас вітаю. За даними на офіційному сайті Державного реєстру дитячих закладів оздоровлення та відпочинку в Миколаївській області 36. 22 з них у Березанському районі, ще 9 – в Очаківському та місті Очакові. Решта – 5 в інших районах. Тобто найбільше закладів відпочинку та оздоровлення на Чорноморському узбережжі. Микола, будь ласка, в чому особливості організації літнього відпочинку саме на березі моря? Ну, скажімо так, вже питання того, що найбільше сконцентрованість наших об'єктів знаходиться на узбережжі, в наших курортних зонах, являє собою те, що до цих об'єктів привернута особлива увага. Чому? Тому що, по-перше, це пов'язано з безпекою перебування дітей, з безпекою перебування дітей на воді, з правилами поводження на воді, для того, щоб ми могли чітко забезпечити безпеку їх перебування на протязі або відпочинкової, або оздоровчої зміни. Один із моментів. Другий момент – саме в наші дитячі заклади оздоровлення та відпочинку, які розташовані на узбережжі моря, і приїжджають наші гості з інших областей України. От, на сьогоднішній день в нас відпочивають діти зі Львова, діти з Івано-Франківської області. Сьогодні в нас вже відпочивають діти з Черкас. От, ми очікуємо дітей з Київської області, з міста Вишгорода, з Кіровоградської області. Тобто наш край полюбляють. Нашими таборами задоволені і дуже часто ми спостерігаємо ту картину, що ми з кожним роком все більше і більше дітей приймаємо, гостей, дітей з інших областей України. Це дуже добре. А скажіть, будь ласка, які табори на Чорноморському узбережжі більш за все приваблюють дітей, в яких ви розташовуєте тих, хто приїжджає з інших областей нашої країни? Ну, до речі, звісно, найбільш привабливими є ті дитячі об'єкти оздоровлення, які мають найбільш зміцнену матеріально-технічну базу. От. Ми не впливаємо на ці процеси, тому що замовник сам обирає табори, або за процедурою закупівлі путівок, або, якщо це не бюджетні кошти, або кошти підприємств, установ, або інших організацій, якихось федерацій, там, спортивних, вони приїжджають на узбережжя, здійснюють особисте обстеження цих об'єктів, тобто на власні очі бачать, які, що саме той або інший об'єкт може їм запропонувати, враховуючи, знову ж таки, особливості. Тобто, якщо це є спортивна команда, вони, відповідно до свого райдеру, потребують певних спортивних площадок там, або якихось структурних спортивних об'єктів, пов'язаних з можливістю їм проведення тренувань. Якщо це діти, наприклад, талановиті та обдаровані, в них поряд з оздоровленням інші завдання і інші плани, як на протязі оздоровчої або відпочинкової зміни, чим вони будуть займатися. І вже виходячи з цього, замовник приймає рішення щодо направлення дітей в той або інший дитячо-оздоровчий заклад. А скажіть, будь ласка, як саме виходить, що діти потрапляють до числа тих, хто має оздоровитись у наших миколаївських дитячих таборах? Ну, тут механізм дуже простий. Механізм закріплено у статті 1 Закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, де чітко зазначений перелік осіб, які відносяться до числа дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Тобто, це, по-перше, діти пільгових категорій, і це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, діти, один з батьків, яких загинув в зоні проведення АТО та ООС,
діти-учасники, батьки-учасників АТО та ООС. От. І вже після цієї категорії вже йдуть інші категорії дітей, тобто і талановиті, та обдаровані, і відмінники навчання, і діти, які перебувають на диспансерному обліку. Тобто оцей перелік, він чітко зазначений у законі, і закон нам чітко говорить про те, куди саме замовник послуги, на яких дітей саме можна спрямовувати ці кошти на закупівлю путівок, для яких саме категорій дітей. А скажіть, будь ласка, чи всі діти, які мають на це право, можуть і мають можливість оздоровитись? Знаєте, ми з кожним роком намагаємось охопити якомога більшу кількість дітей. Ну, звісно, на всіх, ну, чесно кажучи, може і не вистачить тих фінансових ресурсів, але тут треба теж зазначити, що кожного року видатки збільшуються на оздоровлення, і це великий плюс, що вони збільшуються, і ми маємо з кожним роком можливість охоплювати більшу частину дітей. Але ж, з іншого боку, також кожного року і додаються і діти пільгових категорій, тобто вносяться відповідні зміни до закону України. От. І, ну, але ж при всьому цьому ми постійно працюємо з районами, з містами, з об'єднаними територіальними громадами, видаємо завчасне розпорядження облдержадміністрації щодо підготовки до оздоровчого сезону, де даємо чіткі завдання щодо якомога більше спрямовувати коштів саме в літній період на забезпечення дітей послугами оздоровлення та відпочинку. Тому що це загальний суспільний процес, і тільки разом ми можемо охопити більшу частину дітей. Керівниця сектору зв'язків з засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області Ілляна Пацюк повідомила нам сьогодні, що протягом травня цього року співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили перевірки готовності 24 закладів дитячого відпочинку та оздоровлення до прийому дітей. 23 керівника притягнуті до адміністративної відповідальності. Найбільш поширеним порушенням називають відсутність або незадовільне утримання систем протипожежного захисту зовнішнього та внутрішнього водопостачання. На сьогодні обласна комісія підписала 14 актів про готовність закладів до прийому дітей. На основі цієї інформації, Микола, у нас виникають додаткові питання. По-перше, скільки насправді таких закладів в області, адже у Держреєстрі 36, а рятувальники перевіряють 24. Да, дивіться, що стосується Державного реєстру дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Він був започаткований ще у 2010 році. І на той момент, так, в області надавали послугу, да, з оздоровлення та відпочинку 36 дитячих оздоровчих закладів. І вони, відповідно до вимог тоді ще Мінсім'я, молодь, спорту, внесли свої дані до Державного реєстру. Але пройшов час. От. Деякі об'єкти переформатувались. Але, до речі, я хочу тут зазначити, це виключно мова йде про приватний сектор. Тобто ми не говоримо про державні табори і табори комунальної форми власності. Вони, згідно з законодавством, не підлягають ніякому переформатуванню. Вони здійснюють свої завдання відповідно до закону і займаються виключно оздоровленням та відпочинком дітей. Але що стосується приватного сектору, да, тобто сфери здійснення господарської діяльності, тут власники самі вирішують, що їм вигідно. Або лишатися в контексті надання послуг оздоровлення та відпочинку дітей, або переходити на інші форми ведення своєї діяльності. Тобто або приймати організовані групи, або не приймати взагалі, або оздоровлювати, або дорослих, скажімо так. От. Тому сьогодні, чому перевірена така кількість об'єктів? 24. Да, так, це саме ті об'єкти, які підтвердили свій намір приймати організовані групи дітей на оздоровлення та відпочинок. Тобто вони зазначили нам, що да, в цьому році у нас будуть діти. Тобто це вже дало, скажімо так, нам сигнал для того, щоб ми перевірили їх на відповідність
вимогам для того, щоб забезпечити безпеку перебування дітей. А скажіть, будь ласка, хто входить до обласної комісії, яка вирішує, чи готові заклади до прийому дітей на відпочинок та оздоровлення? До обласної комісії в обов'язковому порядку кожного року ми долучаємо органи ДСНС, органи Держпродспоживслужби, органи Держпраці, управління охорони здоров'я облдержадміністрації, департамент соціального захисту облдержадміністрації. Для чого? Для того, щоб територіальні органи, вони є органами державного нагляду і контролю, і в межах повноважень можуть здійснювати заходи державного нагляду як у складі нашої обласної комісії, так і самостійно. До речі, що і робив ДСНС до початку здоровчого сезону, враховуючи доручення уряду, яке було видано ще 23 квітня, вони перевірили самостійно, перевірили до початку роботи обласної комісії, вони вже перевірили об'єкти, і ми бачимо результат. Що стосується Держпраці, Держпродспоживслужби, вони також поряд з нашою розроботою, з нашою обласною комісією, вони також здійснюють окремі заходи державного нагляду і контролю. І це дуже важливо. Чому? Тому що одне питання, коли ми попадаємо на об'єкт в травні, коли об'єкт в стадії підготовки, так, вони готуються до прийому, вони показують, що вони зробили. По-перше, найголовніше питання – це виконання приписів минулих років, тобто, що вони зробили. І ми вже бачимо ступінь готовності, саме ступінь готовності до прийому груп дітей. Інше питання – коли об'єкт запущено в дію, тобто він вже приймає організовані групи дітей, і тут виникає необхідність здійснити, скажімо так, рейдову перевірку для того, щоб побачити, чи дійсно під час вже фактичного перебування дітей на об'єкті, чи дійсно надається саме та послуга, яку анонсував об'єкт, що він буде надавати саме якісну послугу. Тобто це і моменти, пов'язані з проживанням дітей, з харчуванням, з планами виховної роботи, тобто наявності кваліфікованих кадрів і вожатих, і лікарів. Тобто це комплекс, скажімо так, комплекс дій та заходів, що саме становить цю послугу, саме цю послугу, яку отримує дитина. А скажіть, будь ласка, наскільки легко виправити виявлені перевірками Державної служби з надзвичайних ситуацій порушення? Чи встигнуть всі заклади прийняти дітей вчасно та в повному обсязі? Ну, я вам скажу так. Якщо виконувати заходи і приписи ДСНС вчасно, то їх можна виконати, дійсно. Хочу також зазначити, що дуже багато було зроблено за декілька років в контексті безпеки перебування дітей. В цьому перебувала, ви знаєте, трагедія, яка трапилась в Одесі. Дуже вони багато зробили. На сьогоднішній день, так, як ви вже зазначали, залишились питання саме капітальних видатків. Тобто це найдорожчі питання, пов'язані з встановленням та обслуговуванням систем пожежогасіння. Але на сьогоднішній день, я також спілкуюся з фахівцями ДСНС, вони вже говорять про те, що так, пішов процес, заклади вже заключають договори на проєктні роботи, тобто і в подальшому на підключення та обслуговування цих систем пожежної сигналізації і всіх тих інших необхідних технічних приладів, що, скажімо так, вимагає ДСНС. Наші колеги зі служби новин Валентина Гурова та Ігор Чорний поспілкувалися з першою зміною дітей, які відправились на відпочинок до Миколаївського міського табору «Дельфін». Давайте подивимось. Анастасія Брагар до табору «Дельфін» їде в 11-те. По дві зміни щоліта.
Мені дуже подобається саме цей табір, тому що тут така неповторна сімейна атмосфера, тут комфортно, тобі тут щиро всі раді, тут дуже цікаві кроси, майстер-класи, кружок. Тут всі стараються для того, щоб твій відпочинок пройшов на достойному рівні, щоб тобі сподобалось. Тут дуже гарні вожаті, з якими я стараюся підтримувати зв'язок також у місті. Дуже гарні діти, якщо так можна сказати, сюди приїжджають відпочивати. Дуже багато друзів я знаходжу, коли приїжджаю на зиму. Анна Сокіл вперше до табору відправляє 7-річного сина Максима. Отримали городська служба по справам дітей. Дала нам путівку до лагерю «Дельфін». Ми дуже їм вдячні за путівку. Я хочу в табори плавати. Олена Шперова проведжає до табору онука Володимира. Каже, для багатодітних родин отримати путівку – серйозна підтримка. Щоб він оздоровився, щоб подорослішав, щоб йому там було не сумно, весело. Ярко. Хочу, щоб відпочивати, поспати, тому що я не дуже багато сплю вдома. Ще хочу багато друзів, хочу оздоровішати. Оксана Багатова – дружина учасника антитерористичної операції. Їхні діти до цього табору їдуть не вперше. Говорить, відпускає з упевненістю, що все буде добре. Дуже гарна організація дітей. В них нема, скажімо, лишнього зайвого часу займатися якимись дурницями. Вони завжди зайняті, вони завжди зацікавлені. В них дуже цікаві ігри, якісь постанови, якісь концерти. На батьківський день ми приїжджали, бо дуже задіяні були усі. Старша вихователька табору «Дельфін» Ганна Паламар говорить, програма відпочинку та оздоровлення кожного року нова та передбачена на будь-які погодні умови. Дітей чекає дуже насичена програма. Тема зміни «Загадка 2019», вона присвячена різним квестам, пошукам, якихось загадкам. Дуже буде така насичена програма. Кожен день у нас дуже щільно розпланований, починаючи з підйому, зарядки. В цьому році у нас шестиразове харчування, також кружкова, гурткова робота, підготовка до вечірніх заходів. Щодня у нас вечірній захід тематичний, а також дискотека, яку дуже полюбляють діти. Відпочивають у таборі «Дельфін» діти віком від 7 до 16 років. З міського бюджету виділені гроші на оздоровлення 1946 дітей в різних таборах, говорить начальниця служби у справах дітей Миколаївської міської ради Юлія Кравченко. Це категорії, які дітки обдаровані, діти-сироти, діти з багатодітних сімей, учасників АТО і так далі. Тих категорій взагалі у нас за законом 14. І, відповідно, в цьому році Миколаївська міська рада також виділила за програмою відпочинку та оздоровлення дітей 12 мільйонів 819 тисяч 600 гривень на оздоровлення діток. На ці кошти ми можемо оздоровити 1946 діток і чекаємо ще на додаткові кошти для того, щоб виконати плановий показник програми, а саме хочемо оздоровити в цьому році 2100 дітей. Це тема дня, і ми продовжуємо працювати в прямому ефірі. Микола, будь ласка, чи вдається зберегти однакові умови для відпочинку і оздоровлення дітей в усіх оздоровчих таборах та лагерях? Скажімо так, однакові умови не вдається. Вдається, скажімо так, забезпечити сприятливі умови для всіх. Але, як я вже повторювався, табори є з різною матеріально-технічною базою. Крім спеціалізованих закладів, відпочинок та оздоровлення дітей забезпечують пришкільні табори. Наші колеги з Полтави 27 травня розповіли в сюжеті, як організовано один з пришкільних таборів у їх місті. Давайте познайомимось.
Так розпочався ранок у навчально-виховному комплексі номер 86 у Полтаві. Тут відкрили дитячий пришкільний табір. Сьогодні у пришкільний табір прийшла моя донечка Улянка, вона закінчила перший клас. Для мене, як для мами, зручно, тому що дитина не тільки просто його відвідує, вона продовжує розвиватися фізично, емоційно, вона оздоровлюється в цьому таборі. Мені дуже подобається тут, бо я гралася з друзями. Загалом цей табір відвідує 43 дітей. Пришкільний табір «Сузір'я» працює для дітей 1-го, 2-го, 3-го, 4-го класу. Зараз у нас 25 пільгова категорія і 18 у нас також ще, крім пільгової категорії, учнів. Пришкільний табір працює у нас із 8:30 і до 16:30. Тобто діти тут перебувають і ранкова зустріч, і сніданок у нас, і обід, і полуденок, і екскурсії. У таборі «Сузір'я» для дітей обов'язковий двогодинний денний сон. Відпочивають у цій кімнаті. В іншій можуть грати, каже Юлія Деменко. Це наша ігрова кімната. В цій кімнаті діти зазвичай відпочивають після уроків, але оскільки у нас зараз проходить літня оздоровча кампанія, то також діти будуть користуватися цією кімнатою як ігровою для відпочинку. Ось тут ви бачите і лего-конструктор, і багато різних музичні інструменти, посуди. Діти можуть грати в рольові ігри, бібліотека. Зазвичай діти проводять час на свіжому повітрі і на екскурсіях. Діти зможуть оздоровитися або за повну вартість путівки за 840 гривень, або за відшкодування з місцевого бюджету. 100% відшкодування – це 1,5 мільйона гривень. Це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, це діти учасників АТО, це діти, батьки яких загибли під час виконання службових обов'язків. Людмила Бойченко розповіла, цього року пришкільні табори Полтави приймуть майже 3 тисячі учнів. Із них 2/3 відвідуватимуть їх безоплатно, за пільгами. Третина – за гроші батьків. Минулого року пришкільні табори відвідувало більше 2,5 тисяч учнів, 1,5 тисячі на пільгових умовах, більше 1 тисячі із повною батьківською оплатою. За словами заступниці міського голови Людмили Бойченко, пришкільні табори у Полтаві працюватимуть протягом 2 тижнів. Цього року, як і 2018-го, їх діє 46. Микола, будь ласка, скільки пришкільних таборів на Миколаївщині і як вони обладнані, припустимо, наприклад, з порівнянням цього табору, який ми зараз подивились у Полтаві? Цього року в нас, якщо я не помиляюсь, буде працювати приблизно 250 пришкільних таборів, тобто таборів з денним перебуванням. Ну, вони, в нашому випадку, вони працюють на базі загальноосвітніх шкіл. Тобто вони, діти будуть користуватися саме тією матеріально-технічною базою, яка є в тому чи іншому таборі з денним перебуванням. Тобто, тому що він і називається табір з денним перебуванням. Діти забезпечуються харчуванням, і діти перебувають протягом світового дня в таборі. І вже це не є оздоровлення дійсно, це є форма відпочинку, скажімо так. Літо лише почалось, перевірки, в тому числі з співробітниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, тривають. Микола, а як буде здійснюватись контроль за умовами відпочинку та оздоровлення дітей, за їх безпекою протягом всього літа? Контроль буде здійснюватись традиційно. Це закріплено і в дорученні уряду, це закріплено в нашому розпорядженні облдержадміністрації. Питання здійснення рейдових перевірок протягом червня, липня, серпня. Об'їзди, скажімо так, раптові перевірки, для того, щоб ми фактично бачили картину щодо того, як надається послуга. Зазвичай, якщо буде скарга або будуть якісь, скажімо так, нестандартні випадки, ми будемо на це реагувати терміново і в терміновому порядку, без виключення, чи це вихідний день, чи це робочий день, комісія збирається і виїжджає на об'єкт для того, щоб з'ясувати обставини, що там трапилося. А як часто ви здійснюєте саме раптові перевірки? Скажімо так, минулого року ми здійснили протягом червня, липня та серпня 42 перевірки. Я думаю, результати їх? Так, результати, до речі, скажімо так, вони позитивні. Вони позитивні, чому? Тому що
об'єкти, які вже пройшли комісію, вони отримали той певний перелік вимог, і вони вже по цьому переліку вимог працюють. Дійсно, є якісь невеличкі там недопрацювання, але це ті технічні, скажімо так, моменти, які по своїй суті не несуть загрозу життю та здоров'ю дитини. От. Але в цілому я хочу зазначити, і це видно по останнім минулим роках, в нас, слава Богу, не було спалахів саме в дитячих закладах оздоровлення та відпочинку, які перевірялись комісією. В нас не було, скажімо так, нестандартних ситуацій, пов'язаних з травматизмом або з якоюсь небезпекою перебування дітей, що могло спричинити якусь хворобу дитину, там, відправлення термінової до лікарняних закладів або відправлення додому. Тобто це є результат того, що власники та керівники дитячих оздоровчих закладів з розумінням ставляться до цієї проблеми. І ми постійно їм нагадуємо, що відповідно до закону України про оздоровлення та відпочинок дітей із змінами керівники та власники дитячих оздоровчих закладів несуть персональну відповідальність за життя та здоров'я дітей, які знаходяться в них на об'єкті. Микола, на цій позитивній ноті ми завершуємо наш ефір. Спасибі, що ви були з нами. Дякую. Це була тема дня, якою буде наступна тема. Підкаже наступний день. На все добре.